Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привів її додому, а рано на другий день посилає дід старшу дочку ту козу пасти. Пасла дівчина козу аж до вечора, надвечір додому. Тільки до воріт догнала, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився на дочку та й прогнав її. На другий день посилає другу дочку меншу. Пасла-пасла вона козу аж до вечора та й стала гнати додому. Тільки до воріт, а там уже дід стоїть. «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і другу дочку прогнав. На третій день посилає вже жінку. От баба погнала козу, пасла весь день, а ввечері дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й знову питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла». От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав сам козу. А ввечері дід навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився і давай гострити ніж, хотів козу різати, а вона вирвалась та утекла у ліс. Біжить коза, коли бачить зайчикова хатка. Вона туди забігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик і питається: «А хто-хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». От зайчик злякавсь, вибіг з хатки, сів під дубком та й заплакав. Коли йде ведмідь, та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А ведмідь каже: «От я його вижену». Підійшов до хатки, а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: «Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». Ведмідь злякався. «Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся». От ти знов зайчик сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: «А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?»
Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена. І вовк злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак-неборак, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: ай я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки її й бачили. А зайчик радий прийшов у хатку та й став у ній жити.